Більше як сотню нових справ проти російських спортсменів планує порушити Всесвітнє антидопінгове агентство. Йдеться про зловживання під час Олімпіади в Сочі в 2014-му. Очільник організації Крейг Ріді пояснив, це лише перша хвиля розслідування. Фахівці беруться за справи з найсильнішою доказовою базою. Для цього аналізують понад 2000 допінг-проб, які вилучили у московській лабораторії у квітні цього року. Завершити антидопінгове дослідження планують до кінця року.